В Івано-Франківську триває мотиваційний тренінговий табір для молоді міста та дітей з категорії внутрішньопереміщених осіб. Цікаві івенти та психологічна підтримка – основа програми ініціативи, яку придумали троє харків'ян. Детальніше розповість наш Андрій Попович. Богдан, Дар'я та Вероніка – троє підлітків з міста Харків, які до Івано-Франківська переїхали після початку повномасштабної війни. Саме тут вони вирішили створити табір для психологічної допомоги молоді. Вирішили саме тренінгами про навички стресостійкості, якісь актуальні soft skills та інші, допомогти підліткам не тільки позбавитись стресу, але й допомогти їм далі рухатись по життю і сказати про те, що життя не зупинилось, життя продовжується. Юна команда харків'ян проводить такі ініціативи не вперше. Ще рік тому в рідному місті організували подібний захід, темою якого стала шкідливість алкоголю та наркотиків. Цьогоріч у час воєнних дій проведення таких проєктів стало в рази складнішим. Ця вся робота була дуже довга, це було робити дуже складно, бо тут знаходилась у Франківську тільки я. Працювали ми по 3-4 години в зумі на день. Ми знаходили тренерів, знаходили постачальників води, їжі, обідів. Тобто, ну це було дуже складно. Я просто рвала і метала по Франківську з татом. І це була дуже складна робота, дуже. Взяти участь у таборі могли діти віком від 14 до 18 років. Здебільшого сюди прийшли підлітки з числа внутрішньопереміщених осіб. Ця команда з трьох підлітків вирішила, що у нас є два варіанти. Ми можемо закриватися в собі, а можемо знайти сили для того, щоб допомагати тим, хто цього потребує найбільше. І так, завдяки підтримці програми «Апшифт Україна» за організацією ЮНІСЕФ, команда змогла залучити фінансування на реалізацію п'ятиденного тренінгового табору для підлітків з великою і неймовірно важливою метою – допомогти подолати ті психологічні і емоційні наслідки українській молоді, які наразі вони переживають. Основна мета табору – психологічна підтримка та адаптація підлітків у новому середовищі, кажуть організатори. Зараз нові навички отримують 55 дітей з різних куточків України. Харків, Донецьк, Луганськ, Волноваха, Миколаїв. Ми робили таку як діаграму, тобто зараз тут знаходиться 60% ВПО та 40% місцевих. Це дійсно дуже різні історії. В когось це місяці підвалів, в когось це втрати рідних і близьких людей. Кожна молода людина, не дивлячись на те, з якого вона регіону, вона так чи інакше переживає. Переживає за те, що відбувається в країні. І метою нашої команди було в першу чергу допомогти стати підтримкою. Табір триватиме 5 днів з 8 по 12 серпня на території одного з мистецьких просторів Івано-Франківська.